Цьогорічна бронзова чемпіонка світу з фігурного катання на роликових ковзанах Марія Єщенко виконує елемент вовчок на міжнародних змаганнях у Польщі, місто Цепшин. А це Ганна Винник в міжнародних змаганнях бере участь вже четвертий раз. Цього року в Польщі вона здобула срібло. А 14-річна Таїсія Супрун на чемпіонаті Кубку світу в складі української збірної команди виступає вдруге. Там дівчина здобула бронзу. Змагання проходили з 14 по 19 вересня. Участь у них взяли представники 13 країн світу. Молдова, США, Україна, Іспанія, Італія та інші. Фігуристка Марія Єщенко розповідає, до змагань зазвичай починають готуватися за півроку. І попри підготовку все одно хвилюються. Я немножко волновалась из-за того, что у меня ничего не получится, меня все обыграют и так далее. Ну, я себя все эти эмоции в себя вжала все, пыталась не сильно волноваться и просто пошла и выступила. Когда меня награждали, я была очень удивлена из-за того, что я третье место получила на Кубке мира. Я думала, що це не я виступала. Тренуються дівчата три рази на тиждень по дві години. Залу для тренувань батьки юних фігуристок орендують за власні гроші. Вона не має спеціального покриття для катання на роликових ковзанах, а взимку тут немає опалення. Мама Таїсії Марина Супрун розповідає, що участь у змаганнях, постановка номера проходить за гроші батьків. Поїздка на міжнародний чемпіонат у Польщі коштувала родині 30 тисяч гривень. Це дуже затратний вид спорту. Все фінансується за счет родителей. Нет у нас финансирования ни с федерации, ни с обладминистрации. Да и перед соревнованиями у нас усиленные тренировки, сборы проходят. То есть тренируемся каждый день по много часов. Это все, соответственно, и аренда, и оплата, и тренера мы оплачиваем за свой счет. Наразі Краматорськ – це єдине місто в області, де розвивається цей вид спорту. Тренер з фігурного катання на роликових ковзанах Ігор Маляр каже, що така ситуація склалась через брак тренерів. В нашій країні це тільки новий вид спорту, він тільки починає популярність набирати. І з кожним роком все більше і більше. Скажімо, в Донецькій області поки от ребята починали на своєму ентузіазмі, а зараз вже все більше і більше розвиває своє майстерство. Стати тренером з фігурного катання на роликових ковзанах збирається срібна призерка Ганна Винник. Наступного року вона закінчує школу. Много раз у мене були мислі бросити, але я потім розуміла, що на чим я ще буду займатися. Це у мене зараз основне хобі, це в майбутньому мій заробіток, тому що це дуже актуально, це молодий вид спорту, він буде тільки розвиватися і розвиватися. Зараз дівчата відпочили після змагань і вже планують нові програми до наступного 2020 року. Марія Грічко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.